Друзі, адвокат Сергій Гула, регулярно виникають питання. До мене люди пишуть по спадкуванню, по спадщині, її прийняттю, по документам. Ну, найрізноманітніші питання по спадщині люди консультують, тому що я розумію, що це непросте питання. І одне, знаєте, з регулярних питань, яке виникає на осінь або на весну, чомусь ось так інформаційне поле формується, що не можна буде прийняти щось у спадщину, а тому люди, знаєте, шукають одразу зараз виходи про те, як краще поступити, щоб потім не було проблем і щоб не втратити свою спадщину. Друзі, дійсно, одне з головних питань в цьому аспекті – чи варто тягнути до моменту, коли необхідно оформлювати спадщину. Якщо є можливість і якщо є хороші відносини, краще ці питання, очевидно, як адвокат зазначає, краще ці питання по прийняттю спадщини вирішувати, коли всі живі, ось так скажу, коли особа, яка має, наші батьки, наші дідусі, бабусі, так скажу, простіше, особа, яка має відповідне майно, яке хоче передати, найкраще вже за час свого життя визначити, кому що належить, і навіть не заповітом, а оформивши відповідний договір дарування. Це найкращий спосіб, який, знаєте, усуває серйозний конфлікт на майбутнє, тому що діти чи особи, які будуть, я так скажу, отримають спадок, обдаровані в певній мірі, да, по договору дарування, вони вже будуть розуміти вашу волю, в них не буде вже конфлікту, і їм не треба буде ні проміжковий час чекати, ні, відповідно, оформлювати все це з тими чи іншими баталіями і, можливо, наражатися на те, що в певний момент не можна буде щось прийняти спадщину. Тому якщо є така можливість, і ви розумієте, що вас жоден чином це не вплине відношення дітей до вас, то краще це відповідно вирішувати. Якщо такі побоювання є, особливо, якщо є алко- чи наркозалежна особа, яка має прийняти майно, то тут, звичайно, краще таких речей не робить, тому що всі можуть залишитися без власності. Ну, це абсолютно зрозуміло, очевидно. В будь-якому разі, якщо у вас є конкретні питання по спадкуванню, по майбутньому спадкуванню, по тим питанням, які не вирішили, ще є, то ви можете мені писати на емейл, я емейл кидаю під цим відео. Але до сьогоднішнього питання, чи не можна буде там, кажуть, з жовтня, з листопада, місяця оформити спадщину. В чому визначають головні проблеми? Головні проблеми визначають в тому, що нотаріуси не мають відповідних повноважень через ті чи інші зміни в законодавстві, чи проблема з оцінковою діяльністю і там проблема з актами Кабінету міністрів, які через свою недосконалість чи через свою проблемність у їх виписанні створюють відповідні проблеми по спадкуванню. Друзі, найперше потрібно знати, що питання спадкування регулюється дуже детально Цивільним кодексом. І є спеціальна книга у Цивільному кодексі, яка регулює спадщину, і вона жодним чином, по суті, не змінювалася. Якщо вносили зміни, то дуже акуратно і дуже виважено. Тому Цивільний кодекс вже існує десятки років, і тут проблем немає. Тобто в спадщину можна вступити. Наступний важливий чинник щодо нотаріусів. Чи змінилися якісь зараз документи нормативно-правові? Чи відповідно передбачили якісь зміни в законах, що нотаріуси не зможуть оформляти спадщину? Друзі, на сьогодні таких документів немає. І нотаріуси як працювали, що державні, що приватні, вони можуть працювати. Тому що мене інколи питають, де краще оформлювати спадщину? Звичайно, якщо ми говоримо про, в певній мірі, швидкість, оперативність, то тут краще в приватного нотаріуса. Якщо ми говоримо про питання ціни, як правило, в державних нотаріусах, як правило, не обов'язково так, але як правило, в державних нотаріусах є дешевше
оформлення відповідної процедури спадкування. Але знаєте, як мені розказують інколи, що там чергу треба займати ще за місяць і в 4 ранку приходити, ну, звичайно, такі речі мало кому сподобаються. Але, знаєте, кожен вирішує своє питання, тому тут краще безпосередньо з'ясувати в конкретного нотаріуса. Знаєте, інколи люди хапаються за першого нотаріуса, якого бачать. Ага, оцей нотаріус біля мене живе, вроді би непоганий, напевно, в нього відкриє спадщину. Друзі, не спішіть. Перше, знайте, що є час від часу нотаріуси, які перебувають під адміністративним дисциплінарним провадженням Міністерства юстиції. Що це означає? Наприклад, в конкретного нотаріуса може бути йому закритий доступ до реєстру, наприклад, спадкового реєстру, або до всіх реєстрів, які нотаріуси ведуть. І один з головних реєстрів – це, наприклад, реєстр нерухомості, де особа може бачити, що робиться з нерухомістю, нотаріус може вносити зміни, як державний реєстратор виконує функції відповідно державного реєстратора, а також, відповідно, може накладати арешти, не може вносити записи про накладення чи відсутність відповідного обмеження. Тому тут треба дійсно дізнатися, чи такий нотаріус не буває під санкціями, я так скажу, держави, Міністерства юстиції через ті чи інші зловживання. Решті-решт, зараз Google дозволяє просто перевірити нотаріуса, ввівши, чи цей нотаріус не є чорним нотаріусом. Є таке поняття «чорні нотаріуси», які по різноманітним шахрайницьким схемам, на жаль, відчужують в людей квартири. В мене були, на жаль, такі справи, вони дуже непрості. Дуже непрості, тяжко потім вернути цю власність через відповідно, от, знаєте, шахрайницьку, часто дуже добре продуману схему. Тому не спішіть до першого нотаріуса, який попався. Ні. По-перше, з'ясуйте, чи в нього немає проблем, а по-друге, чи вартість його послуг вас задовільнить. Тому що в нотаріусів, особливо в приватних нотаріусів, ціни можуть коливатися. Це нормально, це ринок. Приватний нотаріус, кожен визначає ціну своїх послуг. Відповідно до чого? Відповідно до свого досвіду. Відповідно до своєї зайнятості. Відповідно до тих чи інших витрат, які нотаріус несе. Тому, так чи інакше, кожен нотаріус визначає собі за індивідуальну послугу ту чи іншу ціну. Хтось за довіреність нотаріального оформлення візьме 250 гривень, інший нотаріус візьме 500 гривень. Шарлатан? Ну, не зовсім. Якщо людина так оцінює свою роботу через свій досвід і через своє навантаження, ну, звертайтеся до іншого. Тому я й кажу, звертайтеся до інших, відповідно, до тієї ціни, яка вас може влаштувати, і щоб це був доброчесний нотаріус, я так скажу. От, тому зараз з нотаріусами немає проблем. Ну і головне, одне із головних питань щодо оцінки майна. Тому що казали, от не можна провести оцінки майна, тому відповідно спадкування неможливо. Друзі, також з цим питання вже вирішено. Щоб ви розуміли, є вже узгоджена нормативна єдина база щодо визначення питання оцінки конкретного об'єкту, тому що кажуть, а для чого проводити оцінка? Від цього залежить рівень оподаткування, тому що за ті чи інші нотаріальні дії, окрім сплати нотаріуса і його винагороди, також необхідно сплатити ті чи інші податки за проведення тих чи інших фінансових операцій. Тому оцінка є необхідна як базова оцінка для оподаткування. Тому з цієї сторони сьогодні це питання вирішено. Тому, друзі, коли ми говоримо про спадкування, ми дійсно говоримо найперше про вирішення питання, чи варто до цього допускати, не вирішивши питання заздалегідь по спадкуванню, яке може мати форму саме, наприклад, даруванню, щоб, відповідно, в майбутньому не створювати проблеми. Це потрібно вирішити відповідно до конкретних ваших обставин. Коли ми говоримо про саму процедуру спадкування, вона може бути легкою, вона може бути складною, можуть бути відмови від нотаріуса при тих чи інших проблемах. До речі, нещодавно я
знімав відео щодо можливості спадкування без документів і хороше рішення Верховного суду. Я зразу після цього відео в відеоряді поставлю це відео, тому що є так ряд питань, коли дійсно документів на спадщину немає. Тоді що робити? Є неможливість з цього виходити. Тому також треба подумати про відповідно документальне. Нормальне оформлення, поки живуть батьки, дідусі, бабусі, щоб за їхнього життя все гарно оформити, щоб, знаєте, навіть не втратити квартиру. От, тому що живуть, а, наприклад, приватизовану квартиру не оформили. А документи були виписані там відомчі тільки на конкретну особу. Конкретна особа помирає, все, право власності не оформили, не зафіксували, і так по-дурному втрачається квартира. Тому, щоб цього не було, обов'язково оформіть. Ну і звичайно, знаєте, що сьогодні ж законодавчих перешкод на спадкуванні немає і поки не передбачається, друзі. Тому знайте про це. А ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. При потребі особистої консультації пишіть на емейл, кидай під цим відео адвокат Сергій Гула.